Змагання для четвертокласників тернопільських шкіл проводили поетапно. Спершу у кожній школі міста внутрішньо визначався найкращий четвертий клас. Класи переможців внутрішньошкільних змагань зійшлися у зональних, які провели у 4 мікрорайонах Тернополя. До фіналу дісталися по 2 кращі команди із кожної зони. Фінальні змагання прийняла тернопільська школа номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. За перемогу школярі змагалися у виконанні різних фізичних вправ та у естафетах, що включають у себе біг, елементи баскетболу, ведення м'яча, стрибання зі скакалкою. І боротьба у фіналі не завжди була дитячою. Мені найбільше запам'яталось, коли ми робили вправи з самого початку. З суперниками цими тяжко змагатися, коли ми раніше змагались, то з ними було легше. Найбільше мені подобається скакалка, бо там дуже багато треба бігати і скакати. А це я люблю. А змагання мені самі подобається тим, що тут є медалі і ми переможемо. Спортивні дитячі змагання для четвертокласників «Перші кроки» у Тернополі провели вже в 9-те. Дітки в 4-му класі десь приблизно однакового фізичного розвитку, як хлопчики, так і дівчатка. І вони за таку ці види спорту, які вони сьогодні приймають участь, вони є в програмі загальноосвітньої школи з фізичного виховання. Ще з 3-го класу дітей готуються, бо це йде приємственність, вони дивляться, практикуються, шикуються і практично майже кожен день займаються. А це систематичне заняття фізичною культурою і спортом. Хочу відмітити і подякувати небайдужим людям, які допомогли нам організувати таке свято. Всі учасники фінальних змагань отримали корисні подарунки та смачні призи. Перемогли у цьогорічних перших кроках четвертокласники 3-ї школи. Срібло і бронзу вибороли 24-та та 17-та школи відповідно. 12-та школа посіла 4-те місце. Переможцям і призерам дісталися кубки, грамоти та медалі. Також школярів нагородили футбольними і баскетбольними м'ячами.